Доброго ранку, шановні глядачі. Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії ведуча Ольга Нісміянова. У ніч з 17 на 18 червня на Хмельниччині не сталося жодної дорожньо-транспортної пригоди. Було виявлено одного водія на підпитку, повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. У місті Хмельницькому за ніч на телефон служби 102 надійшло 64 виклики. Більшість з них стосувалися порушення тиші та розпивання алкоголю у громадських місцях. Сталася одна аварія з потерпілими. Попередньо о пів на першу на перехресті вулиць Горького та Шевченка зіткнулися три автівки. У результаті зіткнення пасажирка одного з автомобілів звернулася до медиків. Наразі справою займаються слідчі. Патрульні зафіксували 44 випадки порушень правил дорожнього руху. Надзвичайних подій у місті за ніч не трапилося, зазначила Людмила Чернилевська. Троє дітей народилися минулої доби у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Двоє хлопчиків і дівчинка. Про це повідомила чергова акушерка Жанна Вовк. Усього за вихідні пологи приймали 11 разів. Народилися 8 хлопчиків та 4 дівчат, серед немовлят – одна двійня. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – кілограм 850 грамів. Фотозону зі 120 кольорових парасольок завершують облаштовувати на вулиці Подільській у Хмельницькому. Їх за допомогою тросів закріпили перед кінотеатром «Планета». Роботи розпочали у п'ятницю. Облаштування фотозони коштувало близько 10 тисяч гривень, розповів ініціатор створення алеї з парасольок Андрій Олесь. Детальніше у сюжеті Наталії Сідової. Фотозону з різнокольорових парасолік завершують облаштовувати у Хмельницькому. Вона розташовується на пішохідній частині вулиці Подільської, перед кінотеатром «Планета». Вже 100 парасолік вивішили, ще 20 планують закріпити впродовж дня. Дитину хочеться сфотографувати біля цих зонтиків, ну, красиво. Дуже подобається. І вже фотографуємося, і вже викладаємо в соцсеті. Дуже гарно, наше місто процвітає, дивує. Ми сьогодні спеціально приїхали, щоб побачити зонтики. Мені дуже сподобались ці парасольки. Ми з Ізраїлю, ми бачили таке в Єрусалимі. Дуже такі парасольки, дуже гарні, цікаві, кольорові. У Львові такі самі є. Вчусь 2 роки вже в Хмельницькому, саме зі Львова, і чесно хотіли, щоб і в Хмельницьку такі були. Дуже гарно. Сподобалось і бажано, щоб було більше таких місць гарних, до яких можна було прийти і покрасуватися, дитині показати. Цікаво дуже. У Львові така є вулиця, гарно. Наша краща, наша новіша. Монтаж фотозони з парасоляк розпочали у п'ятницю. Матеріали та робота коштували близько 10 тисяч гривень. Для краси, антуражу, радості, веселощів створили цю зону з парасольок. Для настрою місту та його мешканців. Ідею побачили в інтернеті. Подивилися, як за кордоном робили, як в Україні. Тут ми не перші і не останні. Парасольки ми взяли маленькі, дитячі. Ми взяли усю гаму кольорів, які знайшли. Довго їх вибирали. Ціна, якість. Ось такий вирішили зробити місту подарунок. У нас має вийти 120 парасолік. Подивимося, як вони виглядатимуть. Якщо мало, прикріпимо ще. На осінньо-зимовий період ми, напевно, цю фотозону зніматимемо. На зимовий період ми їх будемо знімати. Наталія Сідова, Іван Мовчан. Новини Поділлі-Центр. Сьогодні у Вовковинцях Дражнянського району третій день обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура». Участь у ньому беруть 26 команд роїв – це близько 300 старшокласників. Триватиме гра 5 днів. В області вона відбувається у 8. Переможців обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура» визначать 20 червня. При цьому будуть враховувати виступи учасників в усіх залікових дисциплінах, серед яких медична і спортивна підготовка дітей. Сьогодні третій день гри обласного етапу гри «Сокіл Джура», що проходить у Вовковинцях Дорожнянського району. На сьогодні заплановано такі види. Зранку
відбудеться стрільба з пневматичної гвинтівки. Потім буде в лісі смуга перешкод туристська, козацька. Потім відбудеться конкурс «Рятівник» надання до лікарняної допомоги. Ввечері відбудеться творчий мистецький конкурс «Ватра» і закінчиться день етнодискотекою. Переможці обласного етапу гри представлять Хмельниччину у всеукраїнському фіналі. Торік там виступала команда Кам'янця-Подільського. У стройовій підготовці вона посіла перше місце. Моя колега Тетяна Воросова сьогодні побуває у Вовковинцях і більше розповість про те, що відбувалося у третій день обласного етапу військово-патріотичної гри «Джура». 135 буклетів шрифтом Брайля для людей із вадами зору отримав регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Про це нам повідомила директор центру Наталія Стьопіна. Виготовила буклети редакція Українського товариства сліпих «Заклик». У цілому надрукували 30 тисяч екземплярів, профінансував усе канадський уряд. Наразі регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розподіляє буклети між районами. Ми будемо розповсюджувати ці буклети як в УТОСі, так і в відділеннях, бібліотеках, в реабілітаційних центрах. Люди з вадами зору, а також інші вразливі категорії, особи, які мають інвалідність з інших підстав, стають об'єктами шахрайства. Мова йде про те, що укладається договір довічного утримання, людей обманюють і відбирають житло. Йде мова і про соціальний захист, про встановлення пільг, про оплату комунальних платежей, про субсидії. З якими юридичними проблемами найчастіше зіштовхуються люди із вадами зору, дізнавалася моя колега Ірина Аріон. Про усе вона розповість сьогодні у вечірніх випусках новин. Ми з вами побачимося уже за півгодини. На все добре!